Для них прогулянки не відміняються навіть у мінусову температуру, як от цього дня. Коло у зоокуточку, що у парку Топільче, з однієї сторони намотують кілька поні, з іншої – семимісячна косуля та лами. Останні у перерві між усім цим ще й встигають спробувати вийти на волю. Аби тварини не мерзли у холод, їм зробили спеціальне укриття. Вони захищені від вітру, тобто східного. Що вони не задувають вітри, вони мають захищення території, вони мають там і солому пристелену, і листя, то, що осени змяло. Тобто вони захищені всі від вітрів, від холодів, мають свої приміщення всі. У тернопільському зоокуточку більше 50 видів тварин. Свій простір їм здебільшого доводиться ділити ще із кимось. Іноді таке сусідство для когось може здаватися незвичним. Деякі тварини, вони всі практично свійські. І вони здружилися, то зараз коза ходить разом з шотландською коровою, там може бути поні з ослом. Вони всі здружені, вони всі разом тут проживають, тобто вони вже один другого знають по звуку, по крику і по шуму. Тобто немає ніяких проблем в них. О, бачите, вони хоче їсти мої пальці. Ну. Вже не вперше перезимовують холодні сезони теплолюбні страуси. Їх тут пара. Вони вже адаптувалися до різних кліматичних умов, до спеки влітку, до морозу взимку. Але так не скажеш про інших птиць. Є ті, які вкрай важко можуть переносити холод, бо одним пір'ям іноді недостатньо зігрітися. У нас є павліни, казарки. А ще декоративні кури та голуби. Тож у зоокуточку вирішили відразу переселити птахів на зимівлю у приміщення. Та й на такі території з місця на місце є де переміщатися. Взимку працівники зоокуточку дбають і про те, щоб тварини були ситими. І хоч раціон харчування для кожного з них різний, їжу тут отримують за розкладом. Як ось буйволи Даша і Яша. По раціону. Нинішню зиму наразі синоптики не називають надто суворою. Однак і у холодні дні тварини тягнуться до тепла, хоча б людського.